Бачите, сьогодні Святое Євангеліє вельми цікаву історію розказує нам розмову Ісуса Христа з учнями із фарисеями, із книжниками. Бачите, для нас сьогодні, як нам сказали, як можна сівши за стол, сьогодні Ісуса Христа попракають фарисеї і книжники, що його учні сіли за стол і йдуть їжу нечистими руками, не обмитими. Для нас сьогодні, для нашого світу, прийти з ринку, як кажуть, не обмити руки, сісти за стол і їсти для нас так само так не зрозуміло сьогодні. Але глядячи на то, ми глядимо на ті часи, коли люди ще були, як ми говоримо простими словами, варварами. Для них это было не важно. Не обмытыми руками сесть за стол, не обмывшись, может, годами не мылись люди. Коли хтось був у середньовекових городах і бачив, як це все існувало там, що не було навіть можливості де помитися, не було можливості навіть тую воду, были здесь разные эпидемии, помирали люди целыми городами, целыми вёсками, потому что много эпидемий было разных. Люди думали, что это, может, боги карают их, разным богам робили алтари, неведомо кому, неведомо чему, не разумеючи всего этого. И вот размова Иисуса Христа с фарисеями. А фарисеи, это, можно сказать, книжники, это элита. И они завсёды имели такую традицию помыть руки, прийти, обмыться с рынку, обмыть навіть все лавки, стол, все миски, кубки. На сегодняшний день не помыть кубок, миску после еды. Можете, когда вы поглядите их историю, то этой кубки могли не мыться годами покуда. На этих кубках не збиралося, там не мовчим було щось наливати, їжу. В этой кубке так була така історія. Коли ви глядите історичні фільми, эти речи отбывались. А вот фарисеи, книжники, и навечили себе еліки, они повинны были все это робить. Але Иисус Христос не осуждає за это. Не осуждає, а осуждає їх тільки за те, що вони роблять это найважнейшим, ставить перед Богом. Больше важнейше, чем Бог. Наприклад, важнейше, чем помолиться Богу перед едой. Треба бути кубок, все, але помолиться Богу это не потрібно. Ці може є ще більш ті матеріальні речі, які вокруг них, і вони роблять більш важніші, забуваючи про те, що потрібно. І Ісус Христос звертає на це увагу і каже, поглядіть, ставте у своєму житті пріоритети. Які вони повинні бути, якими вони повинні бути пріоритети. Перше місце – Бог. Бог – это значит семья, это значит родные, близкие, это значит те люди, которых мы отдыхаем, те люди, которых мы учим шановать. Самое важнейшее – это любовь, это взаиморазумение, это пробачение. Потому что ничего, что у человека будет разным. Когда человек съест разными руками, что ему не зробить это его нечистым. Нечистым робить человека поводле плана Божьего, поводле того, что нам Бог говорит, это то, что выходит из его уст, из его сердца, из его души. Потому что недобрые думки, дрянные думки у человека розпочинаються з его сердца. И он начинает в своей мысли, в своей душе, в своем сердце такое, что задумывать недоброе, грешное, можно сказать, неправдивое. И потом выходит это все с человека. И человек робить злое, войны, терпение, кольки у сім'ях на сьогоднішній день ненависті, кольки спречок, кольки разних речей. Это не зробило то, что нечистое з їх. Это почалося з їх серця, з їх душі, з їх дому почалося. І кольки людей сьогодні покривджених, кольки людей сьогодні самотних, кольки людей сьогодні опущенных, которые никому не потребны. И вот сегодня мы збираемся и бачим в Святом Евангелии, что Иисус Христос первый за все вот этот приоритет ставит. Быть комусь потребным, любить когось, отдавать себе самому.
Сегодня мы молимся за наставников, за детей, которые... Навошта мы детей отправляем в школу? Чтобы дети научились чомусь, как они были в супольности, как они жили в супольности. Навошта кожен з нас хоче, щоб у наших дитяті був добрий наставник. Ми з вами думаємо, шукаємо, для якого наставника наших дітей трапиться. Ось це наставник добрий, ось це справний наставник. І ми сьогодні з вами молимося за цих наставників. Тому що Бог дає чоловіку мудрість. Ніхто чоловіку не може дати мудрості, а прача Бога. Бог дає чоловіку мудрість, Бог дає наставникам мудрість. Поэтому повинны, прежде всего, молиться за наставников, чтобы они умели научить наших детей вот этой мудрости, чтобы они поделились этой мудростью. Потом молимся за наших детей, чтобы Бог помогал им расти в мудрости, в святости, чтобы Бог был для их поддержкой, благословения. Вот это важно. Это все речи, мытые, немытые, чистые, посуд, нечистые, сегодня Иисус Христос, и Он хочет перенести все на другой план. Это те речи, которые мы привыкли говорить. Это те речи, которые у нас стараются в семье. А прежде всего, вот то, что хочет нам сегодня Святое Евангелие сказать. Шануйте один одного, любите один одного, кахайте один одного. Будьте чистыми, потому что я даю життя. Ніхто не може дати життя, а прача Бог. І ніхто не може забрати цього життя, тільки Бог може забрати. Чоловік не може цього забрати. Сьогодні ми будемо з вами свідками, сьогодні отримає хрост, сьогодні Злата стане новим чоловіком, християнкою, соправною християнкою, яка отримає життя вічне. Це моя племянниця, це мої брати. Я самый меньший сирот их, я вышедший на полголовы, то я чуюсь таким малым, хоть я старейший за их усіх. Ось. Бачите, сьогодні чоловік отримує нове життя, становиться чистим, перетворяється. Бог дає чоловіку можливість завжди перетворятися, змінюватися. І чоловік повинен змінюватися. Пам'ятаєте, ми казали, що коли рака перестає течи, і вона робиться в озеро. Перестається жити. Озеро потім з тягом годов перетворяється в болото. Болото що? Перетворяється, зникає, і ніхто вже не пам'ятає, що щось таке було колись. Рака, яка бурлила водами. Зостається тільки пам'ять, пригожі образки, малюнки, в історичних альбомах, в енциклопедіях, про це все. А розуміється, що віра – це не енциклопедія. Мы нашу веру не можем записать в энциклопедию, что была колись такая католическая вера, православная, христианская вера. И когда будут наши нащадки читать, потом вот наши батьки были католиками, вот в энциклопедии читать смогут. Вера – это что-то живое, это так само и Бог живой. Верой треба жить, у веры треба пробывать. Треба верить по-соправному, треба любить по-соправному. Без веры человек ничего не бывает. Вот это нам дає сьогодні і показує Святое Евангелие. И никто не может дать человеку веры. Поверьте мне, я по моей специальности вельми часто сустракаюся с инвалидами, с людьми неполносправными, с людьми, которые хворые, которые терпящие, с людьми, которые уже отходят в вечность, с людьми, которых нема уже шансов на этом свете, у паллиативных отделениях, у домах престарелых, где люди призначены уже на смерть. Я размовляю с этими людьми. Поверьте мне, единое, что тримает человека еще, это вера. Без веры человек не может жить. Что с повинен? Один верить в гроши, другий в свою могутность, третий еще в что-то. А я вижу, что мы с вами, христиане, самые счастливые люди, потому что мы веруем в Бога, который дает жить вечное. И никто такой веры нам не может отдать. И самое главное, что ее никто не забрать не может. Гроші можуть в певний момент обанкротиться може банк. Я видел одну женщину, пожилую женщину, у моей парафії, де я ще працював у Італії, женщина и вся ее семья копили, собирали гроши, имели несколько магазинов, имели много малевости, и они собрали амаль 1 000 000 евро. Можете себе представить? Все. Собрали и думали, вот мои дети, вот я буду в своей старости. У певний момент, у один банк, у яким гроші були обанкротився, їм запропонували тільки, а так 100 000 євро з тих, що вони отримали.
Гэта яшчэ добра тое, што ім далі, можете сабе уявіць. У пэўным моменце ўсё можа скончыцца. Здароўе моцнае наше, жалезнае здароўе. Я бачу много лекараў, медыцынскіх працаўнікоў. Яны добра ведаюць, мне не дадуць сказаць неправду, тому што ў пэўным моменце ўсё можа скончыцца. У адзін момент. І што застанецца? Нічога не застанецца. Таму трэба нашых дзяцей вучыць веры. Дзеці нашы могуць быць самымі разумнымі, самымі лепшымі. Могуць ведаць усе мовы, валодаць усімі мовамі, могуць прыгожа танцаваць, прыгожа спяваць. Могуць быць найпрыгажэйшымі, могуць насіць найпрыгажэйшае адзенне, могуць езджаць на найлепшых аўтамабілях. Але калі яны не вырастуць людзьмі, калі ў іх не будзе нічога чалавечага, калі, як Святой Евангелие сёння кажа, з іх сэрца будуць нараджацца толькі благія думкі і толькі кахаць і любіць саміх сябе, марным будзе наша жыццё з вамі і бацькоў, і ўсіх, што мы такіх дзяцей выхавалі з вамі і настаўнікаў таксама. Таму вось прыклад і вось наказ, который нам дае Святое Пісанне сёння, каб мы выхоўвалі нашых дзяцей у веры. Бо адзінае, што можа нас падтрымаць, адзінае, што застаецца ў чалавека, адзінае, што, як кажа Святое Пісанне, што ўсё можа знішчыць і ржа, і час, але веру ніхто не можа знішчыць, ніхто не можа адабраць у нас, ніколі, ніхто ў нашым жыцці. Таму я жадаю асабліва дзецям, которые распачалі новы начальны год, настаўнікамі іх, каб яны былі здаровымі, каб яны былі вернымі Богу, каб яны шанавалі сваіх настаўнікі, бацькі дзяцей, дзеці настаўнікаў, бацькоў, каб яны жылі ў радасці, каб яны вера ў іх памнажалася. Не наадварот, змяшалася, памнажалася. І каб Бог жыў, прабываў іх